Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні представляю вам новенькі масочки від компанії «Буша». Ну, масочка – це вже стара, Max Lux S вона називається, але в нових кольорах вже є в магазині «Батискаф». Перший колір – ось такий блакитний, правильно він називається «Blue Spring». Такий ніжно-сіро-блакитний колір. Отак на воді виглядає. Масочка, як завжди, м'якенька, комфортна, дуже гарний обзор. Нос зажимається легко. Маски Max Lux дуже багато кому підходять, дуже комфортні, м'які як для дайвінгу, так і для полювання підходять багатьом. Так, і другий колір. Все сюди відкладемо. Другий колір правильно називається Deep Green. Тобто, типа, глибокий зелений. Я б не сказав, що він прям такий глибокий, але щось в ньому такого цікавого є. Колір дуже цікавий, особливо, мабуть, для підводних полювальників. Отак виглядає на моєму обличчю. Комфорта, як завжди, м'якенька. Так що масочка Max Lux S в нових кольорах вже є у магазині «Батискаф». Кому цікаво, робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua» або заходьте до наших магазинів «Батискаф». А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!